Сьогодні у випуску десятка найунікальніших безалкогольних напоїв світу. Побачимо неймовірно тонізуючий чай, що традиційно п'ють з висушених гарбузів. З'ясуємо, чому індійці навіть у питво додають так багато спецій, а японці зелень не лише їдять, а й п'ють. Та дізнаємося, якими незвичними напоями тамують спрагу, а якими зігріваються у різних куточках нашої планети. Ця добірка вас точно здивує. Десята сходинка. Гоголь-моголь, Німеччина. Основними компонентами напою є збиті яєчні жовтки та цукор. Проте існує також безліч варіацій з додаванням меду, ваніліну, фруктових і ягідних соків. Версій походження напою декілька. До прикладу, одна приписує рецепт німецькому кондитеру Манфреду Кьокенбауеру, а інша розповідає про співака на прізвище Гоголь, що втратив голос та створив для лікування такий приторно-солодкий коктейль. Дев'ята позиція. Фруктовий пунш. На початку 17 століття рецепт був завезений з Індії в Англію та поширився у всій Європі. Слово пунш з санскриту перекладається як 5. Це означає, що в цьому напої повинно бути як мінімум 5 інгредієнтів. Для безалкогольного пуншу ви можете взяти будь-які поєднання некислих фруктів, в тому числі заморожених. Наприклад, яблука, банани, полуницю, малину, які подрібнюють та віджимають сік, а при бажанні можна додати й прянощі. Восьме місце. Айран. Напій набув поширення у народів Середньої Азії, Кавказу і Башкирії. Його готують з кислого коров'ячого, овечого або козячого молока, розведеного водою. Нерідко для досягнення особливої свіжості в напій додають листочки м'яти або частіше гілочки кропу. Його користь складно переоцінити. Це і вгамування спраги, і зміцнення нервової системи, і боротьба із зайвою вагою, ну і, звичайно, швидке зняття похмільного синдрому. Сьома позиція. Аодзіру, Японія. Якщо дослівно перекладати його назву з японського, вийде зелений напій або зелений сік, що повністю відповідає його зовнішньому вигляду. Був створений 1943 році доктором Ніро Ендо, військовим лікарем, який експериментував з різними овочевими соками для підтримки здоров'я і сил людей у воєнний час. Шосте місце. Фрапе. Важко вказати його точний рецепт, адже різновидів приготування існує на сьогодні чимало. У традиційному вигляді фрапе – це різновид холодних густих коктейлів, складовими частинами якого є кава, морозиво, холодне молоко та фруктово-ягідні сиропи. Всі компоненти збиваються в міксері або шейкері, а подається напій дуже часто з додаванням подрібненої криги. Фруктові коктейлі прикрашають ягодами, часточками фруктів, горіхами або збитими вершками. П'ята сходинка. Квас. Традиційний слов'янський і балтійський кислий напій, що виготовляється з житнього хліба з додаванням цукру і подальшого легкого зброджування отриманого сусла. Він має приємний смак і аромат, добре втамовує спрагу і має тонізуючі властивості. З давніх давен на Русі були відомі секрети виробництва найрізноманітнішого квасу – кислого, солодкого, м'ятного, запашного. Багато з цих рецептів забуті, але частину з них вдалося зберегти і донести до наших днів. Четверте місце. Ласі. Важко уявити напій, що міг би бути відповідніший для індійської вологої спеки. Найпростіший рецепт ласі – це добре збита суміш дахі, тамтешнього йогурту, води, солі та спецій. В індійському варіанті надають перевагу обсмаженим меленим насінням кумина. Для солодкого ласі дахі змішують з фруктами – манго, бананами, полуницею, лимоном або рожевою водою і додають мед або цукор. Подають ласі часто в невеликих одноразових глиняних стаканчиках. Третя позиція. Збитень. По праву можна назвати одним з найстаріших і традиційних напоїв Київської Русі, бо вперше він згадується в слов'янських літописах аж в 1128 році. Це гарячий напій, основою якого були вода, мед і прянощі, але часто для посилення ефекту додавалися лікувальні трав'яні збори. Він традиційно вважався лікувальним зимовим питвом та володів зігріваючою і протизапальною дією.
Друга сходинка – мате – тонізуючий напій з високим вмістом кофеїну, який покращує настрій і підвищує активність. Вперше почав вживатися в Аргентині, Уругваї, Парагваї і Південній Бразилії. Мате вариться з висушеного та подрібненого листя і стеблинок дерева «Ілікс парагваріенсіс» – падуб парагвайський. А назва мате походить від слова «маті», яким називали висушений гарбуз, що традиційно використовувався, щоб пити варево. Ми ж їх називаємо «калабаси» або «калебаси». Перше місце. Масала-чай з самого серця вуличної індійської кухні. Напій з молоком і спеціями та ще й доведений до стану сиропу кількістю доданого в нього цукру. У приготуванні масала-чаю величезну роль грають всі етапи і компоненти. Якість чаю та молока, порядок їх змішування і, звичайно, склад спецій. Використовуються так звані теплі спеції – кардамон, кориця, імбир, насіння фенхелю, чорний перець і гвоздика. Крім того, часто додають мускатний горіх, пелюстки троянди, корінь солодки, шафран і мигдаль.